шановні глядачі! Ми розпочинаємо святковий концерт, присвячений великій перемозі. Розквітай, переможна весно! Багато років минуло від незабутнього переможного травня 1945 року. Але і сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. У цей славний день ми згадуємо всіх, чиє життя забрала війна. Низько вклоняємося та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли села і міста з руїн у повоєнні роки. Ми уславлюємо тих, хто самовідданою працею в тилу наближав розгром ворога. Ми у вічному боргу перед вами, дорогі ветерани, за обірвану війною юність, за мужність, силу духу, самопожертву, яку ви виявили в боях за рідну землю. Згадка про ті буремні роки об'єднує всіх нас, тих, хто воював на фронтах і працював у тилу, тих, хто втратив у боях своїх близьких і тих, хто знає про війну лише з підручників історії. Пам'ять дає нам змогу відчути величезну відповідальність за нашу країну, за її майбутнє. Хай же в день великої перемоги, дорогі ветерани, наші серця будуть зігріті словами щирої подяки і великої шани за те, що ми бачимо... На сцені ансамбль скрипалів дитячої музичної школи номер 6 «Чарівні струни». Мирослав Скорик. Мелодія. Над Рейхстагом. И сегодня мы празднуем 70 лет со дня великой победы нашего народа над немецко-фашистскими захватчиками. Нет ни одной нации в мире, которая может титульно присвоить себе победу. Только во второй эскадрилье капитана Титаренко из фильма «Будет идут на старики» из шести человек, все были разных национальностей. Был грузин, был узбек, был украинец, был русский, был еврей и так далее. Поэтому эта победа одна на всех. И за ценой наши отцы и деды не постояли. И празднуем мы сегодня в Николаеве День Победы, так как это должно отдавать дань тем
то нам всем, тут сегодня сидящим, нашим детям, нашим внукам, многих уже правнуки есть, подарил. Огонь из пулемета, сквозь огонь и стужу мы прошли. Без глотка, товарищ, песню не заваришь, так давай по маленькой хлебнем. Выпьем за писавших, выпьем за снимавших, выпьем за шагавших под огнем. Выпить есть нам повод за военный провод, за У-2, за М-ку, за успех. Как пешком шагали, как плечом толкали, как мы поспевали раньше.